Вітаю! Новини «Час» вже готові до вашої уваги. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Берегівськими автошляхами. Як проходять ремонтні роботи? Зробили ремонт дорога до сірководневого джерела. Як гуляють на Перечинщині традиційне закарпатське весілля? Більше половини закарпатців можуть втратити субсидії через нововведення уряду. На шляху до монетизації субсидій, за якими передбачається, що вже в наступному опалювальному сезоні субсидії будуть видаватися живими грошима. Відтепер, якщо у власності сім'ї є автомобіль, якому менше 5 років, крім мопеда та авто, наданого органом соціального захисту населення, субсидію не призначатимуть. Окрім того, доходи від оренди майна, зокрема від здачі в оренду квартири, тепер необхідно буде також вказувати в деклараціях про доходи в новій графі «Інші доходи». Тепер тим, хто є безробітним, необхідно буде ставати на облік до центру зайнятості. Працюватимуть по-новому і українські військкомати. Міністр оборони Степан Полторак затвердив план створення територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки на базі військових комісаріатів. План передбачає новий формат роботи військкоматів. У Міноборони уточнили, що центри створюються з метою підвищення ефективності роботи з військовозобов'язаними, резервістами та ветеранами в системі надання послуг з їх соціального та правового захисту. Правила призову в армію в Україні змінюють майже щороку. До весняного призову під лягають молоді люди у віці від 20 до 27 років. Абсолютно всі чоловіки, які потрапляють під цю категорію і не мають ніяких підстав для відстрочки або ж отримання білого квитка за станом здоров'я, зобов'язані відслужити в армії. Абітурієнти не зможуть вступити до вишу без ID-картки. Про це нагадує Міністерство освіти України. У разі проблем з отриманням ID-картки майбутнім випускникам необхідно оперативно звернутися до Державної міграційної служби. Вступати до вишів за свідоцтвом про народження можуть тільки ті абітурієнти, яким 14 років виповнилося після 1 травня 2018 року. Всім іншим варто заздалегідь потурбуватися про отримання паспорта у формі ID-картки. Про це повідомляє прес-служба Міністерства освіти і науки України. Паспорт громадянина України видається не пізніше, ніж через 20 робочих днів з дня оформлення заяви анкети на його отримання. Навколо теми про дороги нашого краю завжди чимало обговорень. Жахливий стан автошляхів чи не у кожному місті. Проте час від часу ремонтні роботи таки проводять. У Берегові уже почали відновлення покриття на кількох вулицях. На якому етапі дорожники та із якою технікою працюють? У сюжеті моєї колеги. У Берегові після пасхальних свят активізували роботу з оновлення дорожнього покриття. За словами міського голови, стан автошляхів після зими значно погіршився, тому подекуди ямковим ремонтом не обійдеться. Ми маємо дуже велику проблему з виконанням цих завдань, бо на заході нашої держави дуже мало стало бути тих фірм, які виконують ці роботи. За словами міського голови, на початку цього року оголосили 2 тендери на ремонт доріг, однак на жоден із них заявок не отримали. У зв'язку з тим, що вартість асфальту подорожчував і таким чином навряд чи зможуть без перерахунку виконати ці роботи. Тим не менше, оновлення дорожнього покриття на кількох вулицях міста таки розпочали. Ця ділянка була побудована десь до цієї дороги, до містецької дороги, була побудована при кінці прошлого року, а тепер ми виконуємо далі роботи і будемо до кінця цього періоду робити в цьому році. Кошторисна вартість приблизно 3 мільйона гривень, тобто тендерна робота. Однак ремонту у місті потребують не тільки дороги. Я бачу, що декілька мостів треба капітально ремонтувати і треба знімати стару поверхню дороги і заново викладати асфальтом і не вестися на ці ямкові ремонтні справи, бо вони не оправдують себе і тримаються тільки 1 рік. Мукачівський прикордонний загін відзначив 74-ту річницю створення військової частини. Історія загону бере свій початок із 1944 року. На момент створення частини до її складу входило 32 прикордонні застави, які здійснювали охорону кордонів 4 заставами – Польщею, Словаччиною, Угорщиною та Румунією. Загальна протяжність кордону становила 467 кілометрів. Після реформування прикордонних військ у правоохоронний орган спеціального призначення Державну прикордонну службу Мукачівський прикордонний загін прийняв під охорону більш
ніж 300 кілометрів кордону з Угорщиною та Румунією. На сьогоднішній день Мукачівський прикордонний загін – це сучасний орган охорони державного кордону, який постійно протидіє загрозам та викликам національній безпеці країни. Безвізом з Євросоюзом вже скористалося майже 500 тисяч українців. Загалом з початку введення безвізу до країн Європейського Союзу вирушило трохи більше 17,5 мільйона громадян. Про це йдеться у повідомленні Держприкордонслужби України. За інформацією прикордонників, певний ажіотаж серед бажаючих безперешкодно подорожувати до ЄС спостерігався у перші місяці дії безвізу. В середньому прикордонники оформляли до 80 тисяч українців за місяць. За останню добу працівники груп реагування патрульної поліції області зафіксували 8 фактів керування транспортом у стані алкогольного сп'яніння. Такі випадки зафіксовані у 6 районах області – Хуському, Причинському, Великоберезнянському, Тячівському, Мукачівському та Берегівському. Один з водіїв скоїв аварію, у результаті якої постраждали двоє пішоходів. На всіх водіїв складено відповідні адмінпротоколи. Нагадаю, що штраф за керування автомобілем на підпитку складає 10 200 гривень та вилучення водійського посвідчення на рік. Набив повний багажник цигарок, а зупинили за порушення правил дорожнього руху. Патрулюючи на відрізку траси Мукачево-Лужанка, що проходить через місто Берегово, поліцмени зупинили транспортний засіб, водій якого порушив ПДР. Чоловік помітно нервував при перевірці документів, тому патрульні вирішили провести поверхневу перевірку автомобіля. В результаті в багажному відділенні автівки знаходилась велика партія цигарок без акцизних марок. Чоловік жодних документів на товар не мав і пояснити його походження не зміг. На місце події патрульні викликали працівників слідчо-оперативної групи для з'ясування обставин. У Вишкові, що на Хущині, дітям зробили подарунок. Один із місцевих дитсадків закупили нові меблі. Потреба ж у них була неабияка. Відрадно, що спільними зусиллями вдалося створити комфорт підростаючому поколінню. Подробиці вже за мить. Для Вишківського ДНЗ закупили нові меблі. Ініціювала подарунок дітям фракція Радикальної партії Олега Ляшка. До районних депутатів звернулися працівники дитсадка і розповіли про таку потребу. Ті ж у свою чергу не зволікали, клопотали перед районною владою. На зустріч пішли і в Хустський РДА. Відтак, за короткі строки у дошкільнят з'явилися нові столи та стільці. У старшій групі вже дітки підготуються до школи. Вони вже мають зошити, вони вже початки письма мають освоїти, щоб підготувати їх до школи. І тому незручно їм було сидіти, тому що стільці були різного розміру, вони не могли опоратися до землі. Це було дуже важко і мали велику потребу, щоб були зручні меблі. Я звернулася до декількох місць, до всяких організацій. Я звернулася до районного депутата Канюка Івана Васильовича і розказала йому про потребу нових меблів. Він пообіцяв допомогти. Ми обговорили це на нашій партійному засіданні фракції Радикальної партії і звернулися до депутата обласної ради Білецького Мирослава Золтановича, а також до голови адміністрації нашої Хуської районної державної адміністрації, до Павлія Назара Івановича. І хотів би при нагоді подякувати їм за це. І досить швидко була реакція на це все, і нам вийшло закупити для даного садочка 5 столів і 30 стільчиків. Вихованці старшої групи дуже раді такому подарунку, адже нові сучасні меблі набагато зручніші у використанні, як старі. Набагато легше, бо легші стільчики, парти, які ми мали, беушні, вони були важкі, і стільчики, і самі столи. І це підготовча група, бо їм великі були, а ці зручніші, і зручніше дітям і писати за ними, бо спинка може бути рівна, як сидять на стільчиках, і їсти зручніше, і більше місця залишилося нам для того, щоб вони могли гратися, більше простору для гри. Наразі для більше сотні дітлахів створені рівні комфортні умови перебування у ДНЗ. Наш садочок відкрився 1 лютого 2017 року. На даний час у нас 101 вихованців, 4 групи. Маємо ясельну групу і 3 дошкільних. У других групах у нас столики, можна їх регулювати, вище, нижче покласти новенькі столики. А в цій групі чомусь, не знаю, були якісь бувшого використання столики і я не знаю, чому ми так уже нам передали будівлю, і ми вирішили це придбати.
У селі Ратівці, що на Ужгородщині, відкрили дитячий будинок сімейного типу. Загалом в області діють 45 закладів такого типу. Родина Михайла та Діани Пасторницьки до власних 4 дітей взяли на виховання ще 5, позбавлених батьківського піклування з однієї родини, 4 братів із сестричкою. До влаштування у родину ці діти перебували у Чинадіївському дошкільному навчальному закладі інтернатного типу. Будинок сім'ї Пасторницьки для створення дитячого будинку придбали та передали за сприянням об'єднання громадян будинок соціального захисту дітей імені Святого Михайла села Ратівці. Це 4-й заклад такого типу в селі. Білий гіпсовий барельєф із зображенням жінки, схожої на янгола, яка обіймає українського воїна. Символічний подарунок, який з початком воєнних дій на сході нашої держави вручають сім'ям загиблих солдатів у рамках проєкту «Ікона пам'яті». Днями в приміщенні музею 128-ї гірсько-піхотної бригади в Мукачеве ікони-барельєфи отримали 14 родин закарпатських полеглих воїнів. Були там і мої колеги. Тож далі більше. В приміщенні музею 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади в Мукачеві відбулося вручення пам'ятного барельєфу «Ікона пам'яті» родичам загиблих воїнів в зоні проведення АТО. Дякую, ми ж знали особисто. Дуже хороший. Дуже гарний ікон. Гарно дякуємо, що не забули його. Білий гіпсовий барельєф із зображенням жінки, схожої на янгола, яка обіймає українського воїна, родичам полеглих вручають в рамках всеукраїнського проекту «Ікона пам'яті загиблим за незалежність України». Його ініціатор – відома італійська скульпторка українського походження. Виготовленням та організацією вручень ікон займаються волонтери та військовослужбовці. Люди, прості волонтери, хлопці, які прийшли АТО, які відслужили вільний час, збираються в цій майстерні, виготовляють ці ікони. Тобто вони роблять це по мірі можливості. Тобто це робота ручна і вона досить довго тривала, тому і достатньо довго їх виготовляють. Також в рамках заходу відбулася панахида за спочилими воїнами, яку очолив єпископ Ужгородський і Закарпатський Української православної церкви Київського патріархату Варсонофій. Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Сьогодні ви були свідками того, як ми відслужили панахиду за душами спочилих воїнів, освятили ці ікони, які були передані родинам. Чому ми збираємося? Це, в першу чергу, підтримка. Підтримка тих сімей, котрі втратили батька або сина, або брата. Це можливість спілкування, це можливість моральної, духовної підтримки одне одного заради того, аби ми шанували і пам'ятали про тих, хто віддав своє життя за нас, відповідно, за наших українських воїнів. Закінчили захід хвилиною мовчання. На Тячівщині є джерела унікальної води. Вона настільки насичена сірководним, що набула чорного кольору. Має, можливо, не надто приємний запах, але її корисні властивості компенсують цей недолік. Відвідала цілющі купальні моя колега Яна Шершун, а тому далі більше. В мальовничому селі Лази на Тячівщині лікують чорною водою. Із року в рік сюди їде дедалі більша кількість туристів. Це й не дивно. Вода просто таки цілюща, кажуть місцеві жителі. Сірководневі ванни сприяють лікуванню опорно-рухового апарату. Їх варто приймати при ревматичних болях м'яких тканинних суглобів, а також вони зміцнюють кісткову тканину. Чорна вода сприяє загоєнню ран та виразок, має антибактеріальну дію, а також косметично лікувальні властивості при захворюванні шкіри. І це не повний перелік всіх її корисних властивостей. Джерела є до сірководини внизу, чорна, повністю чорна вода та є, і одна солина. Їх дві з'єднують і в тій воді купаються. Купатися можна не більше 30 хвилин, приймають від 7 до 9 ванн і багато людям дуже допомагає. Зі слів старости, люди сюди їдуть здебільшого у весняно-літній період. Це як і місцеві жителі, так і наші співвітчизники з усіх куточків України, а також чимало іноземців. Пан Сергій з Білорусі. Інформацію про комплекс знайшли з дружиною в інтернеті. Сподобалося настільки, що вже другий рік поспіль тут відпочивають. Чувствується, то есть улучшення є. Вот і там, де вот кості боліли, вот і спина, вот і шея, вот это вот є, конечно же. Ну і куча примірів, люди приїжджають і починають і хорошо ходити, і все у них нормалізується, це видно прямо здесь вот. Очень нам нравится здесь в Лазах. І вот на этом курорті, і в этих горах, і в Закарпатті вообще все бесподобно. І вода тут целебная, а воздух вообще кушать ложкой можно. Наша знімальна група також вирішила спробувати цілющі сірководневі ванни і пересвідчитися, чи і справді вони такі корисні.
Чужі позитивні відгуки – це, звичайно, дуже добре. Але я вирішила на власному досвіді переконатися у цілющості чорної води. Приймаючи ванну, ви відчуватимете десь неприємний запах тухлих яєць, але в цілому процедура дуже-дуже приємна. Звичайно, щоб відчути лікувальний ефект, необхідно прийняти 5-7 ванн, але навіть однієї вистачає, щоб непогано розслабитися. Для відпочиваючих, що все ж таки проходять лікувальний курс, корисно поєднувати ванни з вживанням столової води. Оздоровитися тут можна не лише у ваннах, а й безпосередньо вживаючи мінеральну воду. Бюве доступний абсолютно для всіх. Вода також володіє характерним запахом, абсолютно безколірна, ну і досить непогана на смак. Єдиний недолік цієї місцевості полягає у відсутності якісного дорожнього покриття, а тому можливості комплексу використовуються лише на відсотків 10-15. Проте цю ситуацію невдовзі обіцяють виправити. З обласного та з місцевого бюджетів виділили близько 5 мільйонів гривень для того, щоб капітально відремонтувати автошлях до Чорної води. Для села Лази це стане запорукою розвитку туризму, а відповідно і надходжень у бюджет громади. В Ужгороді відбувся Ромський фестиваль музичної культури. Подія мала місце з нагоди Міжнародного дня ромів, яке у всьому світі відзначають саме у квітні. Як провели своє свято закарпатські роми, дивіться у наступному сюжеті. Яскраві костюми, національні танці та колоритна музика – все це демонстрували представники ромської національної меншини, які зібралися в центрі Ужгорода, аби відзначити своє свято – Міжнародний день ромів. Це визнане свято, яке започатковано в 1971 році, де було затверджено свій прапор, свій гімн, який ви сьогодні будете мати змогу почути. Свято відзначають щорічно 8 квітня у всьому світі. Враховуючи, що цього року 8 квітня християни східного обряду відзначали Великдень, вирішили перенести захід. Як розповідають організатори, програма насичена різними подіями. В першу чергу присутні пройшлися центральними вулицями міста, після чого на всіх охочих чекала концертна програма. На концерт запрошені учасники танців співів міста Ужгорода та й області. І ми маємо зараз радість, бо до нас приїхали з Києва. Це ансамбль ромський «Коржовий». Цього року в ромській національній сорочці з'явився голова облдержадміністрації Геннадій Москаль. Наголошує, свята національних меншин потрібно поважати. «50% всіх ромів України проживає на Закарпатті. Значить, робити вигляд, що їх нема, я відвідую всі національні свята, які влаштовують національно-культурні меншини, які проживають на території Закарпаття. Більшість сьогодні в Закарпатті, які ідентифікують себе як українці, мають з повагою відноситись до менших. Це є, я маю на увазі, національних меншин. І це є загальна європейська традиція. Представники ромських організацій, які займаються культурно-просвітницькою роботою задля розвитку ромської громади, отримали відзнаки від обласної адміністрації та обласної ради. На Перечинщині заманюють активним відпочинком у поєднанні зі справжнім народним гулянням. Закарпатське весілля із дотриманням усіх традицій розігрують серед туристів у велосадибі, що функціонує у селі Добриничі. Мої колеги побували на такому дійстві, тому усі деталі уже за мить. Ви любите активний відпочинок у поєднанні із народним гулянням? Аби беру у цьому участь я зі своїм оператором. Закарпатське весілля із дотриманням усіх традицій та звичаїв. Ось на що нам вдалося потрапити. І ми вже готові показати вам, як усе відбувалося. На Перечинщині функціонує велосадиба, де після активного відпочинку на байках можна не тільки релаксувати, а й познайомитися із традиціями регіону. Там зупиняються не тільки наші туристи, а й відпочивальники з інших країн. Саме для них кілька років тому авторка проекту Аліса Смирна вигадала такий цікавий хід – розігрувати традиційне закарпатське весілля серед учасників групи. Ідея настільки сподобалася, що авторка проекту вирішила спробувати повторити таке гуляння із українськими туристами.
І в групі вже наперед домовлено, що є пара. Тобто чоловік, який хоче одружитися з дівчиною, а ми намагаємося йому впхати нашу вагітну наречену, яка здебільшого переодягнений чоловік, з дітьми вже. І ми торгуємося, що мусиш брати нашу, як ти прийшов на наше весілля, а хочеш на іншій женитися. Або марка не моя, мені другу давай. А ми з дітьми що будемо з тим робити? Там яка субсидія буде. Я чекайте, я не гона тільки свініри за підремно. 7 років тому так точно було. О 5, а 2 роки тому чого так було. І о 5 це не будеш женити, та як то так? Та ми що, за дерегостину ту робили? Ольки, друга та ви марка. Знаєш, скільки ми це натрапили? Друга марка, мужики. А то худой. Та много робить. Вона много робить. Та що, то Марка не робить, Марка лише талію сокотить. Та Маша роботяща. Та ти розумієш, що вона нич не буде знати робити. То не буде бірувати нич. То розумієш. А на що її бірувати? Не є чоловік. Коли вже дійство розпочалося, гості посідали за святковий стіл. Годуємо закарпатськими, такими мішмаш стравами, українським бульйоном, чеськими кнедликами, угорським сегединським і нашими напоями безпосередньо моєї сім'ї. Але на цьому традиції не завершується наступний крок – чіпчання молодої. Коли знімається фата, шлаєр, крок за кроком, що треба робити, як він знімається. Відтак продовжили святкуванням, перейшли до конкурсів та танців. Самі ж молодята задоволені, кажуть, експеримент вдався. Дуже добре, коли є плече, яке тебе завжди підтримує, і це все дуже добре, і всім совітуємо. Це дуже класно, це дуже атмосферно. Ну, в нас такого немає. В нас всі перевдягаються в білу пишну сукню, йдуть до якогось ресторану, там до ранку гуляють, якби, і саме от такого душі народу, якихось традицій, в нас в регіоні немає, і тому для мене це круто. Дійство вразило не тільки колег за туристичним цехом, а й гостів краю. І не дивно, адже Закарпаття славиться своїми різнобарвними традиціями та унікальним діалектом. Відтепер такі гуляння влаштовуватимуть ще частіше, каже авторка проекту. На Закарпатті пройдуть перші равликові перегони в Україні. Цієї неділі у селі Раковище на Перечинщині на місцевій равликовій фермі кожен бажаючий зможе зі своїм равликом позмагатися за перемогу або орендувати його на місці і також взяти участь у змаганнях. За останній рік на Закарпатті активно розводять равликів, причому на спеціалізованих фермах. Перша така равликова ферма запрацювала влітку минулого року на Хущині. І знову чергова вершина. Мукачівка Ірина Галай пройшла льодовик Кхумбу. Ірина Галай, українська альпіністка, є першою українкою, котра здійснила сходження на Еверест в складі комерційної групи з використанням кисню. Сталося це 20 травня 2016 року в парі з Віктором Бобоком. Зауважимо, лише 18 українцям вдалося здійснити сходження на найвищу гору світу, висота якої сягає майже 9 тисяч метрів. На Закарпатті розпочався грибний сезон. В соціальних мережах з'явилося перше фото цьогорічних грибів. Як повідомляють користувачі, в низинних районах Закарпаття в садах вже можна знайти сливові або травневі гриби. Наразі любителі тихого полювання чекають появи перших грибів у лісах. Це була остання новина. Вже завтра у випуску «7 днів» дивіться про таке. Чорнобильська катастрофа. Покинуто місто очима працівників телеканалу М-Студіо. Мітингують та вимагають змін. Чим незадоволені закарпатці? На цьому в мене все. Бажаю вам гарно провести вихідні та бережіть один одного. До зустрічі!